Цвіте тихий край у мили, моя Україно. Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв на хвилях 92 FM в Миколаєві та 105.9 у місті Первомайську. У студії Галина Самойленко, за операторським пультом Любов Таран. І далі роботу продовжує програма «Український клуб». У слові «ми» 100 тисяч «я». Радіо Миколаїв. Сьогодні ми говоримо про справжніх українців. Людей праці, віруючих і дівчих. А приводом для розмови стали публікації у мережі Facebook на сторінці Вісник Радсадівської ОТГ. Це відеоролики про благодійну акцію «Сяйво Святого Миколая». Суть відео – це жителі громади кидають пожертву у скриньку. Це відбувається по можливості і за бажанням людей, а звіт у відеоформі Максим Корнієнко публікує у мережі Facebook. Ми вирішили дізнатися, що це за акція, яка її суть, хто зініціював і чому. І до студії ми запросили ініціатора та активного громадського діяча цієї громади, саме Радсадівської об'єднаної територіальної громади, керівника цього громадського проєкту Максима Корнієнко. Для початку, пане Максиме, ми розпитаємо про те, якою була передісторія цього проєкту. Доброго вечора, шановні слухачі. Це був кінець 2015 року. Як ви пам'ятаєте, тоді ще не було об'єднаних громад. Всі ми розуміємо, в якому стані фінансовому знаходились наші сільські ради, більшість, особливо ті села, які не були центральними садибами. І мені особисто, як жителю, було дуже прикро, десь жаль, десь відчай, чому занепадають наші села, враховуючи те, що недостатнє фінансування. І зараз ми з вами будемо говорити про село Новобогданівку, яка на сьогоднішній день входить до складу Радсадівської об'єднаної територіальної громади. Справа в тому, що в 1965 році наші жителі збудували обеліск воїнам-односельчанам, які залишились на полях боїв в роки Великої Вітчизняної війни. В той час залишилося на полях 145 наших односельчанів і не повернулись. І наші жителі для того, щоб вшанувати пам'ять, на власні кошти збудували цей обеліск і створили сучасний парк, ну, по міркам того часу. Але впродовж... Життя триває. Життя триває, так. І особливо після 90-х років парк дуже наш занепав. Він став занедбаний, заріс бур'янами, заріс чагарниками. Не було відповідальних. Почали збрасувати навіть там сміття, і залишився всього один обеліск. І тому народилась така ідея створити дійсно громадський проєкт. Саме людьми, щоб люди цінували, щоб відродити цю пам'ять і людей... створити сучасне місце відпочинку з багатьма зонами функціональними для відпочинку. І ми написали тоді грантовий, краудфандинговий проєкт, гібридний проєкт, який називається «Вони перемогли, ми пам'ятаємо». Ми подали заявку на участь у благодійний фонд «Родини не читайло», в Києві він знаходиться. Але суть проєкту була в тому, що матеріали придбання плитки тротуарної і бордюрів ми хотіли залучити з фонду, а всі інші кошти і роботи, фізична праця, в проєкті прописана саме силами громади, людьми. І фонд на той час казав нам, ну як в наш час це можливо, ви розумієте, на що ви йдете? Кажу, ми це зробимо. Фонд нам, дякуємо, повірив, надав нам тоді 100 тисяч, але я хочу зауважити, на той час, це 16-й рік вже був, по проєктно-кошторисній документації проєкт складав 800 тисяч. Але це якби робився підряд. Все ж таки ми отримали цю першу допомогою розпочали проєкт. Я хочу подякувати сьогодні, маючи таку можливість, всім нашим жителям, небайдужим, які тоді повірили, це була невелика кількість людей, 17 чоловік цю ідею. Ти ж сільська місцевість. Але потім, коли ми розпочали проєкт, до нас приєдналося більше і більше людей. І на сьогоднішній день в проєкті, в цьому комплексному великому проєкті, прийняло участь вже більше як 500 людей.
І це вже не тільки Новобогданівка. Не тільки Новобогданівка, це жителі і сусідніх сел, це жителі Миколаївського району, це підприємці міста Миколаєва і інші небайдужі люди з усіх куточків України. І на сьогоднішній день цей парк, я думаю, ви все ж таки приїдете до нас і побачите, що з цього вийшло, став єдиним об'єктом в Україні, який реалізований саме на громадських ініціативах. І, до речі, в минулому році Кабінет міністрів України, Міністерство регіонального розвитку, дізнавшись про цей проект, зробило розсилки як приклад залучення коштів, тобто за допомогою краудфандингу можна реалізувати такі проекти. Вони розіслали наші матеріали в усі куточки України для громад. Але це для нас велика гордість. Я дуже пишаюсь нашими жителями, адже будь-яка ідея без підтримки, без такої, це неможливо. Тому всі на сьогоднішній день ми пишаємося цим проектом, і це в нас вже така четверта краудфандингова кампанія. Перша це була в нас, ми розробили були пакетики ще в 2016 році, які продавали в усіх магазинах, називалась був пакетик «Бажаєш бачити в парку ялинку, купи у подарунок цю торбинку». Це ми перед Новим роком робили, це такий перший в нас був захід. Торбинка якась екологічна, так? Так, з зображенням ялинки. Потім у нас була така теж... Інша сторіночка, нам потрібно після будівельних робіт зробити озеленення. Ми започаткували таку акцію «Дерево від родини». Ми зробили великий генеральний план озеленення, зробили модельки дерев, і люди по прайсовим цінам приходили, купляли цю деревинку, в журнал вносили своє прізвище, ім'я по батькові, розписувались і брали цю модельку деревинки і вставляли цей генеральний план, як би саджали. Після завершення цієї акції, восени ми зробили централізовану закупівлю всіх дерев і потім їх висадили згідно придбаного матеріалу. Наступна акція в нас була минулого року. У нас в парку передбачалось створення фонтанної площі. Нам потрібно було придбати фонтанну конструкцію, і ми започаткували акцію саме на Різдво «Новобогданівський фонтан бажань». І люди через Фейсбук, які долучались до акції, отримали подарункові сертифікати з зображенням тієї фонтанної конструкції, яка в нас буде в майбутньому. Ну, якщо ви знаєте, проєкт також успішно реалізований, ми зібрали кошти, придбали цю конструкцію. Більше того, його були ті, хто хотів зруйнувати цей фонтан, і вам доводилося знову ж його повертати? Це був дуже великий відчай, велика біль, і я хочу зараз подякувати команді «Нового дня» нашого телебачення Галині Щербі. Зразу мені подзвонила Максим, не опускайте руки, ми вас підтримуємо. Взагалі я хочу подякувати всім засобам масової інформації, вам особисто, суспільному телеканалу 1+1, телеканалу «Україна», які, в принципі, дізнавшись взагалі про наш проект, підтримували на протязі цих всіх 4 років. І після фонтану у вас знову наступна сторінка. Так, однієї з зон в нашому парку – це духовна зона, де ми хотіли збудувати капличку Святого Миколая. Ми її саму будівлю збудували, а для того, щоб зробити покрівлю гарну, придбати купол з хрестом, зробити опоряджувальні роботи, потрібна ще немала сума. І ми так підрахували, нам потрібно було 30 тисяч, щоб завершити цю будівлю. Але на сьогоднішній день акція настільки пройшла успішно, до цієї акції долучилось 154 родини на сьогоднішній день, і ми зібрали вже майже 40 тисяч гривень, і це до нас повернулось тільки половина конвертів. До речі, про конвертів. Наша команда розробила, я вважаю, унікальну акцію. Ми виготовили конверти, які називаються «Конверт учасника благодійної акції «Сяйво Святого Миколая» з зображенням логотипу цього проєкту. На конверті стоїть штамп «Громадська пошта». У нас є... Наші користувачі Фейсбуку будуть мати можливість побачити. Так. І до кожної домівки наші громадські поштальйони рознесли ці конверти, в якому було розміщений лист звернення щодо цієї акції, як вона працює. В чому суть її, так?
Отож, шановні слухачі програми «Український клуб» на Українському радіо Миколаїв, щодо листа, то я маю можливість його зачитати прямо зараз. Отож, дорогі жителі громади, рівно 5 років тому ми з вами розпочали цікавий та гарний громадський проєкт з реконструкції та модернізації нашого парку Перемоги, участь в реалізації якого взяла майже кожна родина нашого чудового села та благодійники з різних куточків Миколаївської області та й України. Цей проєкт всіх нас об'єднав, і як результат на сьогоднішній день ми маємо один з найкращих громадських парків Миколаївської області та єдиний в Україні, який створений за рахунок благодійних внесків та фізичної праці небайдужих людей. На території нашого громадського парку є об'єкт, який ще знаходиться в недобудованому стані – це капличка Святого Миколая, завершення будівництва якої без вашої допомоги на сьогоднішній день є неможливим. Саме тому нашою громадською організацією «Крок в майбутнє» розпочато благодійну акцію «Сяйво Святого Миколая», головною метою якої є збір коштів для завершення будівництва нашої каплички як центру духовного єднання кожного з нас. Шановні жителі, дуже просимо кожну родину наших сіл прийняти участь у благодійній акції «Сяйво Святого Миколая», в результаті якої зібрані кошти забезпечать придбання покрівлі та куполу з Христом, а також інших необхідних будівельних матеріалів для проведення упорядкування робіт зовнішніх та внутрішніх стін каплички. Друзі, завдяки нашому єднанню навколо цієї акції ми всі разом зможемо зустріти Великдень у 2020 році біля нашої добудованої каплички Святого Миколая, яка зігріє свої сяйвом наші добрі серця. Ми виготовили скриньку, розписали її металеву, закріпили її на стіні каплички, і кожна родина вкладає в конверт кошти, ну, по можливості. По можливості, звісно, це не має значення скільки, чи це 10, чи 50, чи 100, чи 200. Як ми розуміємо, що зараз час такий нелегкий, але нас дуже вражає кожного дня, коли ми відкриваємо скриньку, отримуємо ці конверти, я вам скажу чесно, ну, мурашки йдуть, і сльози, і ти розумієш, що дійсно громадські проєкти – це круто, це те, ради чого варто жити, варто, ради чого варто це робити. Але варто підкреслити віру людей, наскільки вони не зневірюються, ну куди підуть ті кошти, хто їх колись десь там побачить. Да. Вони щиро їх кладуть. Тут довіра. Але це ж довіра також заслужена, її треба було певні роки, місяці заслужити, тому що люди просто на слово мало хто вірить. Так, дійсно, це так, і це також надихає ще більше. Колись мені один із жителів сказав: Максим, ти розумієш, що цей проєкт, він буде продовжуватися, скільки ми будемо жити. Тоді я ще так... Не розуміли суть цього сказаного, але да? Сьогодні я розумію, що цей проєкт буде тривати все життя. Він вже став частиною життя, це хобі вже навіть. Взагалі, я вам хочу сказати, коли вже створилась наша громада об'єднана, і ми вирішили... Оскільки в нас вже є певні успіхи, ми вирішили, щоб громада рухалась в напрямку розвитку громадянського суспільства. І на сьогоднішній день у нас вже 3 громадських організації. І наша мета, щоб в кожному селі, а нас їх 5, було по громадській організації, які б впроваджували в життя такі от проєкти. До речі, одна з новостворених громадських організацій в селищі «Радісний сад», ми вже колись про це говорили, позаминулого року створили соціальний проєкт і реалізували його, він успішно працює, це сімейний клуб «Батьківство в радість», де мами з маленькими своїми діточками мають можливість прийти, заняття фітнесом, зустрітися. Для дітей окрема зона. Це громадська організація «Енергія успіху», яку очолює Редколес Олена, мати, активістка, бізнес-леді, ну, гарна така людина. Але працюють на розбудову громади, не тільки особистих якихось інтересів, там фінансового збагачення, а на розвиток громади. Максиме, щоб ми логічно завершили оцю акцію, яка зараз триває, сьогоднішній
16-17 день. Вона приблизно має завершення? Чи це буде йти аж до Святого Миколайчика? Так? Тому що називається Сева Святого Миколая. Да, назва да. Чому така? Чому така назва? Ми хотіли, щоб це була назва пов'язана з теплом, пов'язана з духовністю і... Щоб на село пішло таке благословіння, бути. Розумієте, сяйво, тобто, щоб благодать пішла. І ця акція в нас буде тривати до 1 березня. Скажіть, будь ласка, капличка, не плануєте будувати храм? У нас планується, точніше, будується на території нашої громади біля селища Радісний Сад великий храм, також Святого Миколая. Угу. Але там потрібно дуже-дуже багато коштів, орієнтовно це близько 10 мільйонів, щоб його завершити. Але там також працюють активісти. Збирають кошти, також відповідно і на це є. Тобто є великий храм. Максиме, якщо ми сьогодні в програмі «Український клуб» говоримо про дійсно такі дієві проєкти, які допомагають громаді, а це значить людям. Звичайно, ми зараз не можемо в ефірі перерахувати прізвища тих людей, які допомагають, які долучаються, є активними, постійними учасниками ваших проєктів. Скажіть, будь ласка, що вас особисто зворушує, або на що ви звертали увагу, або, наприклад, що було такого неординарного, що варто підкреслити, наприклад, там небайдужість людей, небайдужість дітей, можливо, якась родина робила це якось оригінально от за цей час? Дивіться, по-перше, ми кожного вечора, після того, як виймаємо конверти, ми робимо відповідні невеличкі ролики. Ролики, головна ціль їх – це звіт, як пройшла акція. По-друге, зробити це цікавими. Максимально ми намагаємось включати в ролик фотографії гарні, хтось робить фотосесії, десь ми витягуємо з Фейсбуку сторінки, сторінок. Це на увазі цих родин? Цих родин, які прийняли участь, да. І ми намагаємось це робити максимально цікавими, щоб кожна родина себе і побачила. І я вам скажу більше, воно настільки, взагалі, акція настільки всіх об'єднала, і ви знаєте, що дуже приємно від цього всього, ти розумієш, що люди не такі черстві, що дійсно люди вірять в Бога, а це ось ця акція це довела, що духовність є. І це дуже-дуже головне. Бо останнім часом кажуть, що такі різні побутові проблеми, що люди думають тільки про хліб і про воду. А сьогоднішня програма є доказом іншого. Так, так. І я вам скажу, взагалі, я просто бачу там по окремим родинам, що люди живуть там... Середнього достатку. Середнього, а то і нижче. І кладуть такі суми, що просто... Дивуєшся. Ви знаєте, просто нема слів. Я от зараз сиджу і наскільки мене мурашки вражає. Йдуть, і кожного вечора ти все більше і більше і дивуєшся. Я буквально це приїхав з Києва в п'ятницю, думаю, в суботу, навірно, вже пік. Мабуть, пік, будемо робити ролики. Вичерпалося. Раз в тиждень, і кожного дня ти скриваєш скриньку, і ти розумієш, що потрібно ролики робити все ж таки кожен день, оскільки... За неділю ти просто це все не вкладеш в один ролик, бо він буде дуже довгий. Ролики повинні бути коротенькі, змістовні. Ви знаєте, Максиме, у нас також є така традиція, люди дають на храм. Це така пожертва від щирої душі, люди несуть гроші. І чимось схоже із вашою акцією, але там ніхто нічого не знає. От людина по-божому дала і все. А тут ще і бачиш цих людей, дякуєш їм. А людям, як на мою думку, вдвічі більше хочеться долучатися. Так, дивіться, в нас ще ж ідея в чому. Оці всі конверти, які ми отримуємо назад, з оцих всіх конвертів по завершенню акції, з них буде зроблена книга в гарній палітурці. І ми зробимо відповідний саркофаг, шкатулка, саркофаг, не знаю, як правильно. І ця книга саме з цими конвертами буде розміщена в каплиці, з цими іменами. Нащадки будуть знати, розумієте? Хто долучався до цієї. Да. Це буде така історія, дійсно, казав ваш мешканець. Але суми, це дійсно є таємниця.
Да, в нас є окрема книга реєстру, це обов'язково. Ну так, аби був звіт грошей. Але що стосується... Особисто прізвище особисто, і кількість... Це буде окрема книга, саме зроблена з цих конвертів. Ви приємно. Знаєте, його отримуєш, від нього таке йде тепло, що це не передать. Це потрібно відчути. Це, Максиме, ваша особиста була така ідея щодо конвертів? Чи, можливо, долучалися ще ваші представники громадських організацій? Це як було? Ви в один вечір сіли і вирішили? Чи ця думка так потихеньку назрівала? І потім ідея вийшли? Назрівала. Ну, взагалі, люба ідея, вона повинна визріти, її потрібно виносити в собі, да? Ну, десь протягом місяця. Випробувана часом? Да, протягом місяця. Потім, коли я своїм друзям-активістам розказав за цю ідею, дійсно, ми попрацювали і над дизайном, і над текстом. В нашій команді, що стосується цієї акції, 4 громадських поштальйона, друкарня сімейна одна долучилась, дома вони нам друкували самі конверти, над текстом працювала окрема людина, адже ми виготовили 360 конвертів. От, це також певна робота і немаленька, звісно. Ну і громадські поштальйони. Це люди різних вікових категорій, поважні люди, яких поважають, які пенсіонери знають. Долучаються. Так, одна із наших громадських поштальйонів, це моя бувша класний керівник, коли я в школі навчався. Да, Катерина Григорівна. Коли я їй запропонував, вона дуже погодилась. У кожного була своя ділянка. Кожний підійшов до родини, вручив конверт, пояснив. Тобто це не просто там рознесли. Але це не примусово в жодному разі. Ні, ні, ні. Так, це просто за бажання. Максиме, ми вам щиро, наше суспільне радіо Миколаїв, від душі бажаємо, щоб ви якомога більше отримали для того, щоб, ну, мається на увазі коштів, для того, щоб можна було розвиватися надалі, адже, як ми розуміємо, це не має кінця. Ні. Ну, а життя потребує коштів, так, для розбудови. І сподіваємося, що ця сторінка, вона тільки буде попередньою наступних проєктів, так, для громади, для людей. І дай Боже, що вони будуть успішними. Галина, це вже не зупинити. Ми вам бажаємо щиро успіхів, удачі і небайдужих людей, бо без них нічого не буває. І ми вам дякуємо за підтримку. Отож, в ефірі Українського радіо Миколаїв звучала програма «Український клуб», в якій ми сьогодні говорили про одну із сторінок великого громадського проєкту однієї з громад Миколаївщини, а саме Радсадівської ОТГ. Як ми зазначали раніше, сьогодні ми розповіли про одну із сторінок проєкту, який буде вічним, так вважають жителі громади. Отож, ще є час доєднатися до цієї благородної справи, якщо ви маєте бажання. Ще раз нагадаємо, як можна прийняти участь у благодійній акції «Сяйво Святого Миколая». На отриманому конверті із зображенням благодійної акції в правому нижньому кутку ви пишете своє прізвище та ім'я, також прізвище та ім'я членів вашої родини. Вкладаєте в конверт ваш благодійний внесок та заклеюєте його. Відносите конверт у капличку та вкидаєте у металеву скриньку із зображенням благодійної акції «Сяйво Святого Миколая», яка закріплена на стіні каплички. І так, конверти з благодійною допомогою вкидати можна з 8 до 17 години, починаючи з 19 січня, і до 1 березня, як сказав пан Максим. Виймання конвертів здійснюється щодня з 17 години з подальшим внесенням учасників акції до книги реєстру благодійних будівників каплички Святого Миколая. Після завершення акції ваші конверти, які надійдуть до скриньки допомоги, будуть зшиті в одну велику книгу благодійників, яка буде передана до подальшого постійного зберігання в капличці Святого Миколая як символ духовного єднання жителів громади. Про звіт, як все це відбувається, ви маєте можливість, шановні радіослухачі та телеглядачі мережі Facebook, побачити із відеороликів, які організовує пан Максим. Саме він був гостем нашої студії програми «Український клуб», який ми сьогодні говорили про добрі і благі намірі українців, які допомагають разом розбудовувати державу, а зокрема громаду. І так, ми дякуємо Максимові Корнієнку за участь у нашій програмі. І варто пам'ятати, що не слово красить людину, а діло.
Ведуча програми Галина Самойленко та оператор Любов Таран, ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Ще почуємося. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти? Передача «Український клуб» на радіо «Миколаїв ФМ».